Впродовж минулого тижня ювенальні поліцейські Запоріжжя спільно з громадськими діячами завітали до родин, які вимушені були покинути свої будинки та переїхати до більш безпечного місця. Маленькі дітлахи однієї з гуляйпільських родин отримали бажані іграшки, дитячу косметику, ляльки, конструктори. Окрім подарунків, родині передали необхідні продукти харчування та засоби гігієни. Ще одна багатодітна сім'я знайшла прихисток у Запоріжжі завдяки небайдужим громадянам. Їхній будинок у Гуляйполі потрапив під ворожий обстріл. Дітки дуже раділи солодощам, які отримали від поліцейських. А найменшу крихітку забезпечили підгузками та дитячим харчуванням. Окрім біженців, правоохоронці не забувають і про запорізьку малечу. Сьогодні багато родин залишилося без мінімального доходу. Саме тому зараз так важливо допомагати один одному та не залишати у біді. Матуся діточок, які опинилися у складних життєвих обставинах, дізналася, що ювенальні поліцейські піклуються про сім'ї, які мають скрутне становище, та звернулася до волонтерів з проханням про допомогу. Таким чином, інспектори забезпечили необхідною гуманітарною допомогою ще одну родину.